Усім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Ukraplay, і сьогодні ми продовжуємо свої пригоди на карті Skyblock. Знаєте, що я хочу зробити в цій серії? Не знаєте, а я вам скажу. Ось там, бачите, за мною є така величезна, як би його назвати правильно, клаптик, не клаптик, острів із ресурсами, і я хотів би забратись на його гору, для того, щоб поглянути, що там є. Якщо там щось є. Якщо нічого нема, ну так і буде. В минулій серії ми робили ось так. Дуже гарно, до речі. І ще деякі моменти. Хто не знає, що ми робили в минулій серії, зупиняйте цю, марш, біжите дивитись попередню, потім повертайте сюди. І все добре. Хорошо. Що мені для цього знадобиться? Для цього мені знадобиться Кайло. Без Кайло нікуди ми не підемо. Кайло бажано кам'яне. Так, для цього нам треба палиці. Так, лопата. Ну, нехай. Не знаю, залізна. Залізну ми залишимо. Давайте зробимо собі ще лопату із кругляку. Так, десь я бачив, дошки у нас були. Ось вони. Хорошо. Так. Це все залишимо ось тут. Разом із палицями. Нічого страшного в цьому немає. Що нам ще може знадобитись, це кругляк. За допомогою нього ми зможемо вибратись зовні. І, мабуть, ми зробимо ще залізне кайло, бо там також можуть траплятись рідкісні ресурси. Зробимо ми його для того... Не для того, вірніше, а тому, що у нас є... Але воно вже майже зламане. Я дивлюсь, де у нас заліза зберігається. Не бачу я заліза. Так, стоп. А, ось воно. Хорошо. Супер. У нас є залізне кайло. Ходімо. Так, тебе залишу, тебе залишу. Ти йдеш зі мною. Так, що нам ще може знадобитись? Нічого нам не може знадобитись. Що треба буде, ми повернемось і заберемо. Ось такі ще у нас городи є біля будиночку. Ми також їх зробили у минулій серії. Так, ходімо. І, мабуть, я візьму із собою... Ні, не візьму, у мене він вже є. У мене навіть два факели. Мені просто цікаво, чи може там щось бути на горі? Я подумав, що дивіться, яка територія величезна. Не може бути, щоб там нічого не було. Давайте ось тут добудуємо. Воно виглядає, ну, скажімо, не дуже гарно. Ось так. Хоча б ось так. Це для початку. Можна було б зробити величезну драбину, але у нас немає дерева стільки. Тому будемо імпровізувати за допомогою кругляку. Кому не цікаво, може просто... Я вже вам розповідав, там є така кнопочка, за допомогою якої можна це все пропустити. Нам навіть кругляк не знадобиться, бо тут і цього достатньо буде. Так, ти будеш мені заважати. Треба прибрати. Я чую лаву. Ви чуєте лаву? Цікаво, де вона тут? Так, стоп. Це вже стає небезпечно. Давайте зробимо ось так. Якщо вона там є,
вона хоча б нас не зачепить. Є там лава? Чи немає? О боже, там є лава. Так, все, спокійно. Спокійно, не нервуємось. Ось так. А що я не робив? Все. Хорошо. Тобто це не варіант. Це не варіант. Таким чином ми туди не потрапимо. Ми вмремо. Не треба так робити. Ніколи так не робіть. Що ми будемо робити? Ми будемо робити ось так, по класиці. Не знаю, як ми будемо злазити. Головне, що знаємо, як залізти. А я переживав, що тут більше немає ніде лави. А тут її повно, дивіться скільки. Хорошо, тепер ми знаємо, що тут знаходиться. І ось таке у нас буде фото на пам'ять. Чудово. Гарний краєвид. Дивіться, який там у нас будинок красивий. Вас теж цікавить, як я буду звідси вибиратись? Я сам не знаю. Можна ось так. Ось і все. Так, ну там лава, ми дізнались. Все, що я хотів дізнатись, я дізнався. А тепер можна повертатись в наш дім. Ну і що? Ну і що ти хочеш з мене? Лягати спати, бо вже пізно. Посадимо дерево, нам знадобиться ще листя. Обов'язково нам знадобиться ще листя. І... Так, зомбі залишився там. І вранці вирушимо знову щось будувати і покращувати нашу обстановку. Ну, тепер я знаю, що про лаву переживати не варто. Її у нас достатньо буде. Так, стоп, стоп, стоп. Так, візьмемо ножиці. Так, білий бетон у нас є. Що ми з нього зробимо? Поки що нічого, нехай буде. Візьмемо ножиці і буряк. Розмножимо трішки свиней, а з допомогою ножиць здобудемо ще шерсті. Ай, бляха ж ти муха. Ні, туди ми не йдемо. Все, відміняється. Повертаємось, беремо саджанці і садимо дерева. Так, тоді вас я залишу. Так, ось тут. Ось тут. І ось тут. А тебе я заберу із собою. Нарешті. Нарешті у нас виріс гарбуз. Не може бути. Не може бути, я в це не вірю. Я сплю, і мені це сниться. А якщо не сплю, то не сниться. Так, двері. З листям у нас взагалі проблеми. Тут тропічне, воно нам не підходить. Нам треба листя дубу. Ну тоді будемо чекати, доки виростуть дерева. Це у нас ламінарія. Так, у нас є пшеничка. Хорошо. Хорошо. Пшеничка нехай буде. Картопля. Так. Я хотів поглянути, що там у нас робиться у риби. І як у неї справи. Чи не треба там їй чимось допомогти. Будівництвом поки що не можу, хай вибачає, бо немає стільки в мене ресурсів. Привіт. У них все добре. У них все дуже добре. Хорошо, а бетону ми можемо ще трішки добути. Він нам може знадобитись.
Так, двері. Для що мені двері? Знаєте що? Я хочу потрапити до тварин. Ну той кріпер. Він просто не дає спокою. Що це за звуки такі? Давайте зробимо собі панелі із кругляку. Де він у нас? Ось він. Щоб ми могли зробити собі нові проходи. Ось так. Ти йдеш сюди, ти йдеш сюди. Молодець. Так, він ще там, він ще там. От козел. А ми зробимо собі шлях. Знаєте куди? А я знаю. Вон туди. Так. Як би це так, щоб не вбитись? Знову ж таки, кому не цікаве будівництво цього місточка, може це все діло пропустити. Нічого страшного. Ого, це що за звуки там? Це натяк на те, що поруч портал у нижній світ. Але ж він нам ніяк не загрожує, доки в нас немає запальнички. Хоча ми можемо скористатись ним і за допомогою іншого засобу. Наприклад, зробити пожежу біля нього. Там навіть острова немає. Що ми зробимо пожежу? Щось збудувати можна. У нас же є плити? Є. Всі добре. Ого. Так, ще далеченько. Хто боїться висоти, вниз не дивіться. Ні за яких обставин. Може стати погано вам. Так, що там? Вже поруч. Так. Величезний портал. Все буде добре. О, зайве приберемо, воно нам не треба. Так, ну все, прохід до нього у нас є. Залишилось лише знайти кремінь. Головна наша проблема – це кремінь. А мені цікаво, ось те внизу – це кремінь чи ні? Що там взагалі за матеріал такий? Так, а як нам це дізнатись? Заважаєш? Я не знаю, що це. Ну, можна спробувати його добути і поглянути. Але для цього нам треба. Що нам треба? Нам треба обставити все нашими плитами. Ну, хоча б ось так. Так. Дуже добре.
О, так, це ще не все. Тепер ми можемо прибрати ґрунт. Так, а як же ж ми тебе заберемо? Для нього, мабуть, треба залізне кайло. От біда, в мене його немає. Ну, тобто воно є, але на... О, ще проходу немає. Воно є, але воно на базі. Схоже на те, що все-таки нам... О, у нас вже й дерева виросли. Супер. Нам потрібно залізне кайло, мабуть, для того, щоб добути той ресурс. Якщо чесно, я вже не знаю, що то за ресурс, бо ми стільки експериментували з вами з цими модами, текстурпаками, ресурс-паками, як воно там правильно, що я вже в них просто путаюсь. Деякі. Тому все логічно, що я можу погано знати, що це за ресурс такий. Як же ж нам туди злізти? Так, це якась фігня, треба прибрати. А він не руйнується, я вам скажу. Взагалі не руйнується, тому це не кремінь. Навряд чи це кремінь. А, вибираємо звідси. Отже ж біда, дай його добути. Так, що там у нас із тваринами? А, кріпер зник, супер. Тоді беремо буряк, беремо ножиці. І ходімо. Ще один гарбуз. Чудово. Так. Тримай. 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 І ви також. Молодці. Так, а де малече? Ага, ось. А знаєте, світло нехай буде ось тут. Я думаю, їм знадобиться воно ще. Можливо, не так будуть спавнитись всякі тварюки, які не будуть давати нам можливість туди дійти. Так, шерсті у нас уже багатенько. Чому б із неї щось не виготовити? Що ми там можемо зробити? Ну, можна взяти одну палицю і зробити стяг. Встановити, наприклад, його на вході. Але для чого він нам потрібен? Все-таки зроблю. Нехай буде у нас білий стяг. Хорошо, да ми його встановимо. Та хоча б ось тут. Так гарніше, правда? Так дійсно гарніше. Ось і добре. Ну що ж, любі друзі, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і продовження пригод на цій карті вийдуть найближчим часом. До зустрічі!